На Рівненщині повноцінно функціонує на даному етапі, це страшно говорити, по-справжньому страшно, аж один санаторій, так що він повністю був діючий. Це санаторій «Червона калина». Тривалий час всякі люди, хворі на клептоманію, так само як енергетичні корупціонери з влади, намагаються його приватизувати. Це було при регіоналах, це, ймовірно, було ще в кучмівські часи, це було останній час. Це було минулого року, коли фонд держмайна намагався його поставити на приватизацію, ми захистили. Я хотів подякувати тим колегам, які теж втрутилися, щоб не дати приватизувати санаторій. Це Олександр Дігтярчук, колега від Дубенщини, це вся наша фракція радикальної партії, зокрема Олег Ляшко, Ігор Мосійчук, вони на моє прохання відгукнулися. Це всі мої колеги з спецкомісії по приватизації, ми підписали колективне звернення. Я виступав на комісії до фонду держмайна, до уряду тодішнього з вимогою не приватизовувати санаторій. Сьогодні я отримав інформацію, що знову уряд включає на приватизацію цей об'єкт. Ми ляжемо кістьми, але не дамо забрати червону калину. Приватизація в деяких історіях міра ефективна і правильна, але не в цій. Інвестор, так званий, який захоче приватизувати червону калину, він нам не буде тримати санаторій, де лікуються люди з усієї країни. Це наша гордість Рівненщини. В київських лікарнях, Бог свідок, я не брешу, в мене є знайомі, яким радили в київських лікарнях їхати сюди з ногами, з іншими захворюваннями. Це наша гордість, це наша слава, треба його розвивати, треба там розвивати інфраструктуру, робити місце модним, так як, наприклад, як Східниця, як Трускавець, у нас на Рівненщині не менший потенціал тут. Що зараз бачимо, хочуть приватизувати. Той, хто хоче приватизувати, не буде тримати як санаторій. Його поріжуть на земельні ділянки, зроблять готель, зроблять котеджі, ну це ж очевидно. Тому санаторій «Червона калина» треба захистити від приватизації. І я, Бог свідок, зроблю все, щоб цього не допустити.